Такий вигляд має безпечний простір для школярів класичної гімназії Тернополя. Тут із дітьми, які мають підвищену тривожність через війну, займатимуться соціальні педагоги та психологи, каже соцпрацівниця Віта Малоїд. Немає дитини, якої б не торкнулася війна. Незалежно від цього, чи вона живе на тимчасово окупованій території, чи в зоні бойових дій, чи тут у тилових областях. І ми можемо попрацювати з дітьми, організувати для них такий безпечний осередок, таку надію. Дійну пристань, де вони зможуть віднайти цей спокій, де вони будуть знати, що їх чекають, що з ними завжди порозмовляють, що ми для них є друзями, з якими можна поділитися, яким можна розказати про свої якісь турботи і переживання, а ми це би повинні були скеровувати у правильне русло. У Тернопільській класичній гімназії навчаються 660 учнів. Серед них, розповідає директорка закладу Оксана Бойцун, діти-переселенці. Для них та інших учнів гімназії облаштували таку кімнату. В проєкті приймають участь всі, тобто і учні, і педагоги, і батьки. Є двоє наших вчителів, які зараз пройшли навчання, які за сумісництвом працюють соціальними працівниками в благодійному фонді «Карітас», але вони працюють з нашими учнями, з нашими учасниками освітнього процесу. Вони проводять різні активності, вони проводять інформаційні різні заходи. Коштувало оснащення безпечного простору в гімназії приблизно 200 тисяч гривень. Їх виділив «Карітас України», розповів директор Тернопільського «Карітасу» отець Роман Загородний. За ці кошти придбали ноутбук, столи та крісла, а також пуфи та різне канцелярське приладдя. Чоловік каже, класична гімназія стала першим закладом в Тернополі, де відкрили таку кімнату під час проєкту «Стійкість та розвиток». Найближчим часом такий простір з'явиться також у 13-й та 14-й школах Тернополя. На нашу область безпосередньо місто Тернопіль і навколишні села було виділено 6 шкіл, щоб взяти 3 школи з міста Тернополя і 3 школи з навколишніх громад. Знаємо, що раніше ці проекти вони функціонували у буферній так званій сірій зоні на сході України, але у зв'язку із повномасштабним вторгненням цей проект був перенесений також і на західні регіони нашої держави. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.